Від початку карантину Держпродспоживслужба області перевірила майже 17 тисяч підприємців. За порушення карантинних правил склали 2,5 тисячі протоколів. Цього разу фахівці інспектують магазин одягу та взуття, що на Калиновій. За постановою Кабміну, вимоги до роботи таких закладів чіткі. Відвідувачі мають бути в масках та дотримуватися дистанції, а на прилавках у вільному доступі стояти санітайзери. Ще один важливий пункт – термометрія. Тому інспекторка Маргарита Малишева в першу чергу просить виміряти їй температуру. І покажіть, будь ласка. Щас, секунду. 34,9? Ви уверені? Поки одні працівники магазину розбиралися, що не так з термометром, інші телефонували керівництву. Ви повинні предоставити інформацію того, що ви маєте право знімати на території частного магазину. Раз. Я не спорю, удостовірення журналіста ви мені пред'явили. Все, це мене не устраивает. Охорона перекриває прохід і знімальній групі, і представниці Держпродспоживслужби. Чим двічі порушує закон. Інспекторка викликає поліцію. Є певний перелік закладів, які порушують протиепідемічні заходи, в тому числі от вами були складені адмінпротоколи, і ми повинні також зі своєї сторони застосувати заходи реагування. Сьогодні ми хотіли би перевірити виконання протиепідемічних заходів в цьому закладі, але нас не допускають до проведення перевірки. Побачивши на горизонті правоохоронців, працівники таки допускають інспекцію до магазину. Порушення тут є, але не катастрофічні. Інспекторка радить замінити зламаний термометр, придбати одноразові рушники та поставити окремий сміттєвий кошик для засобів індивідуального захисту. На черзі перевірка магазину побутової хімії та косметики. Тут атмосфера більш гостинна. До зали пускають, показують розмітки для дистанції, санітайзери та графік вимірювання температури у персоналу. Але без недоліків теж не обходиться. Ми повинні показати, продемонструвати, наприклад, виробничу та пакування так, з дезінфікуючим засобом. Якщо ви його розводите, ви повинні вказувати час розведення, тому що він має зберігатися не більше однієї доби. Усі зауваження Держпродспоживслужби працівники магазину беруть до уваги. Всі замечання, які були сьогодні нам предоставлені, ми обов'язково і справимо, і всі карантинні міри будемо соблюдати. Інспекторка Держпродспоживслужби Маргарита Малишева каже, минулого тижня перевірили 3300 магазинів, ресторанів, аптек та інших громадських закладів. В кожному десятому знайшли порушення. Тепер доведеться заплатити штраф від 6 до 20 неоподаткованих мінімумів. За результатами моніторингу накладаються штрафи. Складаються протоколи про адміністративні правопорушення, проте в одному з магазинів, де сьогодні була виявлена низка порушень, від підпису суб'єкт господарювання відмовився, тому ми будемо направляти інформацію щодо порушень до головного управління Національної поліції Дніпропетровської області. Інна Таранець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».